11 років разом. Анастасія за Андрієм і в Крим, і у Львів, і в Миколаїв. Ну, у нас така сім'я, так скажемо, неоднозначна. Я за ним їздила всюди. Ну, от куди він їхав, туди і я їхала. Але щастя тривало недовго. У 2017 році Андрій відправився на фронт. Брав участь у антитерористичній операції. Воював на Донецькому напрямку, де отримав травму – перелом хребта. Його прооперували, він ходив. На щастя, нічого там не зачепило, але кожні десь 4-5 місяців він лягав у госпіталь на лікування. На даний момент не знаю, що з його спиною. Навіть травма не зупинила захисника. Він надалі ніс службу. 13 лютого 22-го чоловік приїхав додому у відпустку, але пробув лише 10 годин і повернувся на фронт. Так склалося, що вже назад його ніхто не відпустив. Вони були там на місці в районі, ну не в самому Маріуполі, а в районі Маріуполя. І 24 числа, собственно, коли вже почали бомбити Миколаїв, я йому набрала десь у майже о 5 годині ранку і додзвонилась до нього і сказала, що так і так, що у нас прильоти. Анастасія з донечкою Мією на початку повномасштабної війни були у знайомих у Миколаївській області. Андрій надалі у Маріуполі. Тоді ворог вже взяв місто у кільце. Мені тоді чоловік сказав, що ти не переживай, все буде добре. Але якщо що, ти мене шукай, бо саме ти мене знайдеш, каже, я просто впевнений на 100%. 12 квітня чоловік потрапив у полон на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча. Все, що встиг, це надіслати коханій повідомлення. Він мені написав смс-ку, що, типу, все добре, бережи себе. Бережи малу, ти дуже сильна, я знаю, що ти все зможеш. Потім тиша. Лише відео виходу з комбінату, на якому Анастасія впізнала чоловіка. А у вересні 22-го року родина отримала лист від Андрія. Це було просто там декілька строчок під диктовочку, що я там такий-то, такий-то, зі мною все добре, знаходжусь в полоні в Російській Федерації. Я почала писати. Я пишу, в місяця відправляю десь від 3 до 5 листів за один місяць. Але, наскільки мені відомо, що він ні разу не отримав листа. І ось вже понад півтора року жодної звістки від захисника. Та Анастасія руки не опускає, надалі розшукує та бореться за коханого. Виходить на мирні пікети з іншими жінками військовополонених, іноді з донечкою. Я дуже люблю папу, я тікаю з полону. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».